Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю, з вами Синоптикет, і я вже готовий ділитися з вами передсвятковою погодою. Звісно, ми звикли мріяти про новорічні свята із снігом та морозом, щоби на санках і на ковзанах, і бабу зліпити снігову. Хоча до Нового року може бути все, що завгодно, а от до Різдва, яке віряни західного обряду святкують 25 грудня, сніг можливий тільки у вигляді конфеті. Проте давайте по черзі. Отже, 24 грудня дніпрянам сонце майже не посміхатиметься. Тож не дивно, що предки мали традицію запалювати лампадку, нібито додавати пітьми доброго світла і прохати сонце зійти на землю, запалити і відігнати нечисті сили. Погоду 24 грудня також визначали за допомогою сонячних променів. Якщо вони спрямовані вгору, то очікували холодів, а якщо стелиться вниз, слід готуватися до хурделиці. Снігу і дощу нам Небесна канцелярія не обіцяє, а от температура повітря грудень таки спустив. У Дніпрі до мінусових позначок. Від 2 морозу в день до мінус 8 вночі. Тиск атмосфери у четвер буде високим на всій території області. Марганець і Нікополь теж будуть у мінусі, щоправда, від 2 до 1 градусу морозу. Вологість висока, тумани, невеликий вітер, зате атмосферний тиск нарешті спустився до нормальних показників. І так по всій області. Жовті води і Кривий Ріг. Вам погода приготувала широкий асортимент зимових товарів. Тільки вибирати не можна, що дали, то й беріть. Прокидатися будете в зимовому затишку. 2 см снігу на 8 ранку обіцяю. Милуйтеся і фотографуйте швиденько, бо на другу половину дня завезуть дощ. А от у Павлограді, Новомосковську та Кам'янському погода начеклувала від 8 до 4 морозних градусів. Без вітру і опадів. Сухий морозець – хороший варіант для прогулянок на природі. Тож не зволікайте, поки дощ не полився. Насолодитися ароматами хвої в лісі або лісопосадці – чудово. Тільки не рубайте ялинки. Краще назбирайте гілочок та поставте їх вдома. Готуйтеся до свят відповідально та виключно з гарним настроєм. Це були дружні поради від передноворічного синоптика Еда. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!